Народне мистецтво жило, живе і буде жити. Актуальність цієї фрази власним прикладом доводять берегині. Фольклорний ансамбль Низівського будинку культури зберігає давні українські звичаї, даруючи глядачам автентичну і самобутню українську пісню. Веселі, натхненні, талановиті. Берегині Низів і всього Сумського району двічі на тиждень збираються у селищному будинку культури, аби відточувати майстерність співу. Фольклорний ансамбль «Берегині» існує в Низах з 80-х років. Жінки самотужки підбирають репертуар, намагаючись зберегти традиційні для цього краю слова і мотиви. Це робота така кропітка, самі розумієте, тому що мало залишилося таких людей, які передають ці пісні, щоб іменно такими інтонаціями все заспівати. Ну, шукаємо щодо в інтернеті, що де люди наші місцеві допомагають. Із 2010 року склад колективу не змінюється. Так само, як і керівник ансамблю. Марія Максименко без регулярних репетицій, виступів і підтримки колег свого життя вже не уявляє. Я народилася в 56-му році і зі школи почала співати, бо батьки мені, дуже батько мій любив співати. І так я продовжувала у школі співати і вже потім, коли пішла працювати і переїхала я у 76-му році в Низи, то мені дуже сподобалися Низи, це дійсно чарівне село, його краса. І я почала ходити тут у хор. Ну, а тоді за сімейними обставинами прийшлось мені забросити трошки його. А тоді оп'ять почала ходити. Це дуже дає багато енергії, додає. І багато, ну, і ентузіазм появляється, і сила, хто знає, де береться, що можеш ти за те саме время, хто знає, що переробить. Я вже як їздила в 50 років на репетиції, і був сніг, колії по дорозі, то я з велосипеда то стрибну, то знов на велосипед. І вже ж я була бабушка, і робила ж на агрофірмі. І думаю, ну це тільки бабушки поспівають стільки робити у 50 років, молодші не встигнуть стільки зробити. Крім сильного голосу і вміння організовувати колектив, Марія Максименко може похвалитися ще одним талантом. Жінка пише гуморески. Хист неочікувано відкрився у зрілому віці, коли сину задали написати вірш у школі. Відтоді всі курйозні моменти з життя жінка втілює у жартівливу поезію. Ішла хліборобська пісня. В нас в районі це було. Концерт вже закінчився, йде народ на вихід. Як побачили Марію, не дають їй дихати. Всі вітають і цілують, всі гумору просять, її наче оту зірку, ледь на руках не носять. А Марія собі дума, спасибі вам, люди, що мене цінуєте, та що ж далі буде? Як вертатимусь в костюми в цю весняну днину, то вже, мабуть, я прославлюсь на всю Україну. А ви ж, люди, не думайте, що ті речі вкрали. Просто хтось їх переніс до іншої зали.
Фольклорний ансамбль «Берегині» – незмінний учасник районних фестивалів і конкурсів, зокрема фестивалю народної творчості «Хліборобська пісня». Ця музична подія року збирає на сцені аматорські колективи усього Сумського району. «Берегині» виступають на фестивалі-конкурсі хорового та фольклорного мистецтва «Співодари». Це наші нагороди, які ми завоювали за трудами своїми. Це за 18 років, це «Співодари». Ми зайняли там перше фольклорний колектив і вокальний ансамбль третє місце. Тут у нас є нагороди і за 17 рік, це теж за вокальний. І нагороди, що ми стали переможцями в «Хліборобській пісні» в районному фестивалі «Хліборобська пісня». Дівчатка, я їх так називаю, вони в мене взагалі легкі на підйом. Їм, скажи, їм дуже подобається. Ми їздили в путівлі і виступали на маршах миру. Тому що це задоволення, це спілкування. 24-25 листопада Низівські берегині брали участь у національному чемпіонаті України з фольклору «Єврофолк Харків-2018». Ансамбль отримав чергову нагороду – диплом лауреата третього ступеня, обійшовши 112 колективів з усієї України. В цей раз приїхали із Харкова 24-го, ми їздили на всеукраїнський національний чемпіонат України з фольклору, де ми привезли третє місце. Стали переможцями. Ця перемога була б неможливою без підтримки керівництва Сумського району, говорять учасниці колективу. Поїздку профінансували з районного бюджету. На участь творчих колективів у фестивалях та конкурсах у 2018 році виділено 200 тисяч гривень. В Сумському районі працюють 48 бібліотечних закладів, 48 клубних закладів, 3 мистецькі школи. То, що стосується клубних закладів, в них займається 180 аматорських колективів, творчих колективів. І в них беруть участь майже 2,5 тисячі аматорів сцени. Всі вони учасники наших районних та обласних свят, конкурсів, фестивалів. Це в першу чергу районного фестивалю «Хліборобська пісня», районного фестивалю хорового та фольклорного мистецтва «Співодари», районного фестивалю хореографічного мистецтва «Гармонія весни». Вони з задоволенням беруть участь в цьому фестивалі. І районна державна адміністрація, голови сільських селищних рад, їх виконкоми велику увагу приділяють і в пріоритети ставлять галузь культури. Тільки в 2017 році, в минулому році, на ремонти, на поточні та капітальні було витрачено 5,5 мільйонів гривень. В цьому році ми також очікуємо таку ж саму суму. Особливу увагу приділяють аматорським колективам, адже саме такі ансамблі збирають і передають народні пісні, зберігають культурні традиції, співають щиро та невимушено, створюють особливу атмосферу і настрій для глядачів. Сьогодні ми приїхали в селище Низи для того, щоб познайомитися з колективами, аматорськими колективами, які працюють в Низівському селищному будинку культури, а також привітати фольклорний колектив з перемогою, з призовим місцем на всеукраїнському фестивалі фольклорного мистецтва, який відбувся в Харкові. Підтримує фольклорний ансамбль «Берегині» при Низівському будинку культури і місцева влада. Культуру ми також поставили якби на перше місце, тому що за останні 3 роки ми в клубі зробили ремонт в 3 кімнатах, в холі, провели більш якісне і, мабуть, модернізоване опалення. Клуб у нас опалюється, працюють художній колектив, фольклорний колектив, які займають перші місця. Також останнім разом їздили вони в суботу буквально в Харків. Всеукраїнський фестиваль був, зайняли 3-е місце. Ну, велика шана, молодці, якби підтримуємо. Збираємося шити нові костюми. Виділили кошти на сесії селищної ради. Зараз будемо шити костюми, щоб співати на «Хліборобську пісню» у 2019 році. Виступити в нових костюмах. Готуватись до головної культурної події року вже почали і берегині. Глядачів «Хліборобської пісні» дивуватимуть автентичним співом. О, зірко, не виходила. Не виводила.
забарилася на дівчата, задивилася на дівчата, задивилася. Дівчата й умивалися у люстерка, видивлялися. Пісня допомагає по життю, говорять учасниці колективу. Ганна Васютенко на сцені 41 рік. Чоловік у мене сходив у хор, як був заводський цей клуб, і ми тоді ходили в хор. І діти хорошо сприймають матіра. Зараз бабушку так кажуть, давай, бабу, на гастролі. І баба поїхала. Колектив «Берегині» – це розрада, відпочинок для душі та справжня дружба. Дома там гуси-кури все позакривали і пішли. Собралися і пішли. Тут душу відвели, пісня. Співаю я, мать, з дитячого садка, і мені подобається, і я люблю це діло. Співаю все життя. Дружимо. І в гості ходимо, дні народження справляємо, і якесь там свято, чи горе, чи радость. Ми дуже хороший колектив у нас. Дружний, як своя сім'я. Да. Усі учасниці колективу – жительки низів. Марія Григорівна їде, я корову пасла, вона каже, немає людей в колективі, ну нема кому співати. Ну давай, пішли до нас, як у тає вороді ж, не дуже так і займають. Ну пішли, ну прийшла, мене прийняли, добре, понравилося, здружилися, і так я пішла, Марія Григорівна мене заінтересувала сюди. За натхненну роботу і непересічний талант берегині отримують практичний подарунок від районної влади. Це призове місце і на всеукраїнському рівні, це дуже почесно. Я, Марія Григорівна, хочу для вашого колективу вручити цей блендер, щоб ви, коли збираєтесь, робили пиріжки, ватрушки, торти і все таке інше. Марія Григорівна, будь ласка, це вам цей подарунок на благо вашого колективу. І такий, щоб Сумський район туристичний, тут є пам'ятки архітектури, в тому числі і низів. Незрівнянно красиві і життєрадісні берегині Сумського району дарують глядачам українську пісню. Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, ти, діду, діду Ган, ти сивая борода, чом ти мене не продав, як я була молода? Чом ти мене не продав, як я була молода? Чим ти мене не продав, як я була молода? А тепер я стара стала, цілуватись перестала. А тепер я стара стала, цілуватись перестала. Ой, ти, діду, діду Ган, не продай ні за що. Бо я в тебе, господиня, ти, діду, ледащо. Бо я в тебе, господиня, ти, діду, ледащо. Ой, ти, діду, діду Ган, і зогнувся, як дуга, а я, баба молода, погуляти хоч куда, а я, баба молода, погуляти хоч куда. Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає.